Доброго здравия, ребята! Вас приветствую, Хитрук Елена, житель южной части Украины, заводчик, птицевод, перепеловод. На сьогоднішній день 27 апреля 2023 года. Кто дивиться мене постоянно, кто есть моим постоянным зрителем, сейчас буду расшифровывать сам мысленно, что тут у меня происходит. И я буду как дополнение таке говорить. Значит, показываю вам тушку молоденького петушка, якому 5 месяцев и неделя. 5 месяцев и неделя. Скажите, Лена, откуда у тебя петухи? Ты ж своих петухов не оставляла. В тебе бресов немає украинских. Откуда тебе взялся такий красивый широкогрудый петух? Откуда в тебе взялся брес? Вот такий молоденький. Мариша, дорогая моя, тебе привет в Германию. Так, ребята, це брезгальський петух з яйця німецької селекції, яке нам відправила Маріна. Ми проінкубірували 20 ноября 2022 року. На сьогоднішній день 27 апреля 2023 року. І цьому петушку 5 місяців і неділя. Ось так от виглядить. От забитий петушок зарезанный, без шеи, без ничего. В общем, дивимся. Грудина. Грудина есть. Грудина аж сюда, как я и говорила. Вот у бресов у них грудина, так как в индейке. Ляхи. Ляхи хорошо, ярко выражены. Вот. И дивимся поджирок. Поджирка не дуже багато, потому что они сейчас ходят, пасутся. Це із тих двох петушків, що я показувала, і курочка. Один із петушків пішов на забой. У них, у цих курей, у них перо біле, а лапи отакі от темні. Трошечки от є, як на п'яточках. Курочки, як починають нестися, у них отут ще є возлі клаки такі темні. І слегка, якщо куриця несеться, то таке слегка, як синьовий. Аналогічно, як у цвітних перепілов. Так. Це ми зарізали, де його семінники, а от випали його семінники. От такі семінники у цього петушка, от вони, бачите, отлічні, можна сказати, семінники, десь такі на сантиметра три. От такі семінники, вони всі отуди пішли, і лапи його. Лапи нормальні, нічого ніяких у нього тут не було, не ранений, бачите, які лапи товсті, пальці товсті, ніяких не ранений не натоптиш, хоча вони були дуже довго в клеточній, в брудері, а потім уже пішли в напольне. Напольним і курочка мені занеслась в 3 місяці, це взагалі фантастиш. Так, по брезгальському петуху, зараз я його попитаюсь зважити. Він чистий, без шеї. От все в ньому внутрі чисто, без нічого. Тобто беремо цю тушку і можна готувати. Бачите, в ньому там нічого немає, все чисто. Так, і ложимо цю тушку на веса. Я ще і сама їх не важила, просто інтересно. Просто інтересно. 2570. 2570 – це петух. Ну, давайте я йому його шию відправлю. І більше нічого. Серце, пупчик, печоночку я нічого ставити не буду. От. Тільки шия, тому що тут вона відрізана. Ну, 2700. Все. 2700 – це отакий шикарний екземпляр, який вирощується в більшій частині. Ці кури, вони їдять траву, травоядні, по кормам там взагалі мінімально. Так, Маріна, я тобі дала отчет, і для моїх постійних зрителів, особливості тих птицеводів, які проживають в ближайших територіях, от я вам таку даю інформацію. Бресу різниця. Я показувала все літо, вирізала бресів тих, які були куплені на території України інкуб яйцом 17, 18, 19, 20 год. От я вам показувала тих бресів. І аналогічно я показувала і тушки, і говорила, чому я обираю тих бресів, які були куплені на території України.
потому что там были такие вот подлив две, можно сказать, линии, как французы, как немцы, и шло расщепление. Вот. Так что будем только с чисто немецкими, чисто немецкая селекция. Вот. Брес есть как немецкая селекция и есть французская селекция. Разница в них есть. От, я про неї знаю, і про неї я багато чого говорила. По тушкам воно дуже виразительно видно. Так, ще хочу вас обрадувати. Це куриця. Це куриця. От, це курочка. По лапкам я вам покажу. І ви одразу догадаєтесь, що це за тітка. От вона, от вона. Бачите, які в неї лапи. Но перо в неї було риже, паліво. Це помісь куриця, одна єдинственна, яка була в стадії. От трьохгодичний помісі, брес покривав мені м'ясну, і вийшло у нас дуже красивий екземпляр помісі. Куриця в живому весі була там 2800 чи 2900 до 3 кг. І хочу вам, я просто оставила ці яйця тут внутрі. Я їх от зараз оторву. Для того я їх оставила, звісно, я переворачувала, так як скриваю птицю по спині. І є тут от, острі кості. Трошки жовтки потекли, мені прийшлося цю курицю споласкувати, тому що птицю я била вчора. От половину зараз я її передавлю. О. Ну, сам факт, цю грость я вам покажу, що куриця 3 роки. От, і вона несеться, і вона неслась, і часто ви її бачили, як я знімала відео на канал, загружала, ви бачили, скільки їсть, дивіться, скільки несе ця куриця. То теж залежить і от условій содержання, від кормлення, дуже-дуже залежить від условій содержання. Тут трильярди, мільярди яєць. От. Значить, це ми убираємо. В общем, ви поняли, да? Курочку паліву більше ви на відео не побачите, тому що я її зарізала. Все, її у нас немає. От. Це помісь. Міні-м'ясна покривалась брезгальським петухом. Вийшло у нас тоді 3 штучки. От. І все, ця третя вже ушла. От. Її вже смисла нема держати, як я і говорила в предыдущих відео, що я починаю вирізати постепенно, бачите, в неї теж от такі слідочки, п'яточки от такі от темні, що я, і от як я і говорила на примірі петуха, от як куриця починає нестись, от така образовується оця пленка, це обрез, оце воно таке в них є, нічого страшного. Ну, вона не чистий брез, вона міні-м'ясна, яка покривалася брезгальським петухом. Це все було у нас в історії, це все у нас було, і воно все це закривається. Більше помісних робити я не буду, там будемо працювати тільки вже з породистою курицею. Що у нас буде на господарстві, наблюдайте. От, ну я вам дала що, да, і хочу ще сказати, до кінця мая я вирізаю маточне поголов'я міні-м'ясних петухов і міні-м'ясних куриць. Брезгальських куриць, які покриваються міні-м'ясними петухами, я постепенно починаю вирізати. Міні-м'ясних перших 5 штук я зарізала і петуха, я вам показувала відео і вес. От, і на даний момент показую, що з брісів вже починаємо теж матлашити. Їх потрошечки починаємо матлашити. Так, і що, ребята, я вам ще хочу предоставити от такий от екземпляр. От такий от екземпляр. А помните, я вам на відео отснімала цих великанів уток мускусних. От, і все думали, я думала, що то третя, менша по розміру, це качечка. Хочу вам сказати, що я зарізала качечку. Я зарізала качечку. Понятно, вже позже проявилось, що це не качечка. Ну, у нас вже навіть заінкубірувалися утята.
Вот, и вот получается вот такая моя качечка, вот такими активными семенниками. Значит, самого буйного пацана я оставила, він був самий крупний, самий тяжелый, потом второй качур я зарезала, отснимала вам видео, вот, и це уже самый маленький, який, якби будем говорить, качечка. Давайте сейчас семенники оторву. Во. Давайте мы их швырнем на веса. Вот почти 60 грамм семенники, как у быка, как у козла, семенники. Ну, можно сказать, где сантиметров по 4 они вот такие семенники у него, видите? Такие хорошие. Кровяный потек, то есть он, мальчик, мог бы оплодотворять. Хорошие семенники. Був самый меньший цей качурець. Ця качечка самая меньшая у нас была. Вот. Ну и дивимся, что у нас тут внутри. Слегка есть жирочек, совсем слегка, совсем. Против пекинской утки, это вообще небо и земля. Так, разворачиваем, дивимся на ее шикарную качечкину грудку. Вот, это вот деклака, это хвостик и все. Интересно вам, який вес? Скажите, сейчас я вам его, Це качур, но я говорила, я хотела, чтобы это была качечка, потому что оно что-то показывало на то, что она будет тяжелая. Я оставлю вам ссылку под, где в комментариях под видео, на первое видео, где я резала второго качура. Він у нас був, скільки, по-моему, 5 кг був или 6 кг, кто помнит. Можете откомментировать, а я оставлю ще ссылку в під коментарями. Вот. Ну, а це отакий він. 400. Він чистий. Даже і без семенників. Розвертаємо зараз його туловище. Вот. Тут пусто. Як завжди, Лена вичищає. Даже нема ні легких, ні надпочечників. Нема ні от цих вонючих жировиків. Нічого там не остається. І ми зараз спросимо цього качура, що тут в тазу було його. Шия була його. Його шия от красиво все зачищена. Ми шию ставимо от так. Я так і гусака вам зважувала. От. І що ми ще цьому качуру поставимо? Ну, в общем, ви поняли, да? 4400. Поставить йому його лапи, шия лапи, 4600. У качки от така длинна печень. Я поставлю то, що съедобне. Що не съедобне, ставить не буду. Лапки дуже вкусні, якщо варить студень. У нього от така, от, бачите, одна полоска длинна, одна коротка. Це його печень, Це цього качура красиве, шикарне, отакої форми її сердечко. Бачите, яке красиве сердечко? Тоже я відправлю туди його, це сердечко. Я важу то, що с'їдобно, що не с'їдобно, я не важу. Так, це його, да, це його желудочок. Тому що у курей, о, жолтки потекли. Курині другі зовсім. От видно, що це качиний пупчик. Все, семенники не ставлю, ми не їмо. Все остальне, там легені, легкі, надпочечники, ми не їмо. От, 4850. От такий вес у мускусної утки. У мускусної утки то, що було утка, а це получився пацан. Так що, ребята, говорите, щоб я більше вам показувала мускусних уток, тих, що я купила і проінкубірувала інкуб яйцом. Що вам про них показувати? По цим же ж теж мускусним уткам, це чисто німець, це чистіший німець. От, ця лінія була привезена з Германії інкуб яйцом. Заводчик її проживає в Харкові, в Харківській області. В нього є саме родительське поголов'я. От. Це її звати Лена. І мої теж постійно знають, що я їй відправляла яйцо від міні-м'ясних курочок, так як в неї є міні-м'ясні курочки з Курська. От. І вона зараз є у неї. Моя осіння
птица. И вот сейчас я ей тоже отправила при заказе 30 яиц, отправила 40 яиц мини-мясной курицы. Вот. Так что та мускусна утка, яка я купила, вони чорноголові і вони друг другу щипають до крові крилля. Так що я дивлюся, що ті мускуси, вони підуть повністю під м'ясо. От так як у нас, у нас буде іще мускуси будуть у нас інкубіруватися. І будуть...